Файний ранок продовжується. Програма, що розширює ваші горизонти. Сьогодні, як і анонсували раніше, мова піде про Китай, про цю дивовижну країну. Вона стрімко розвивається, створюючи конкуренцію найбільшим економікам світу. Сьогодні в Китаї проживають і працюють тисячі наших співвітчизників, таких як, наприклад, Ангеліна Ковач, яка проживала в Пекіні певний час, перед тим пропрацювавши в Єгипті та Чехії. Отож, сьогодні вона вийде з нами на скайп-зв'язок для того, аби розказати більше про Китай. Ангеліно, привіт, як чути? Привіт, Мирослава, так, все дуже добре чути. Зараз я знаходжусь в місті Дубаї і хотіла б розповісти вам трішки про Китай. Принагідно мушу сказати нашим телеглядачам, що Ангеліна – моя однокласниця, і ще в шкільні роки вона не могла всидіти на місці, тому немає нічого дивного в тому, що вона кочує з однієї країни в іншу. Тож, Ангеліно, розкажи, як доля загалом привела тебе до Китаю? Насправді, мені завжди подобалась китайська культура і Китай, і я б сказала, що з 12 років я знала, що я приїду жити в Пекін. Я не знала конкретно, яке це буде місто, але я знала, що я буду жити в Китаї. Питання було лише в тому, коли це буде. Тому, коли я закінчила 11 клас, я вирішила поступити на англійську філологію в університеті Івана Франка. Провчившись там 2 роки, я зрозуміла, що більше не хочу залишатися в Україні. І згадала про свій старий план поїхати в Китай. Ось, я купила білет, прилетіла в Пекін, і сталося так, що я затрималась там на 2 роки. А чи легко взагалі українцям влаштуватися на роботу в Китаї? Насправді, я скажу так, українців в Китаї дуже-дуже багато, і всі успішно працюють. Все насамперед залежить від вас і від того, що ви вмієте. Чи ви розмовляєте на англійській мові, чи ви володієте китайською мовою, чи у вас є якась освіта в сфері IT-технології, що теж дуже ціниться в Китаї. Тому дійсно влаштуватись легко людині європейської зовнішності, так. Але якщо ви нічого не вмієте, я думаю, ви роботу так легко не знайдете. Ну і доцільно буде запитати про житло і заробітну плату. Що ти можеш сказати стосовно цього? Чи легко там знайти житло? Скільки воно вартує? І про заробітну плату також. Ну, насамперед, це дуже все залежить від того, яка у вас зайнятість, тобто яка робота. Чи ви працюєте викладачем англійської мови, чи ви працюєте піар-менеджером в клубі. Ось, ну, в середньому викладач англійської мови заробляє в Китаї 2500 доларів. Це на китайські гроші буде десь 15 тисяч юанів, якщо я не помиляюся. А ось якщо ви хочете знімати цілу квартиру в Китаї, будьте готові віддати за неї дуже великі гроші, десь 1000 доларів, це буде точно. Звичайно, насамперед, це все дуже залежить від вашого району, але навіть якщо ви живете десь даунтаун, далеко від центру, вартість оренди квартири, допустимо, двохкімнатної, теж може бути 1000 доларів, а в центрі може доходити навіть до 2. Чи важко тобі було адаптуватися до нової країни і в чому була найбільша складність? Ну, насправді, мені зовсім не важко було адаптовуватися до Китаю, тому що для мене це все було так в новинку, все таке цікаве, все незвичайне, ну, не так, як вдома. Тому перший рік це все викликало в мене якесь захоплення і радість. Але в плані того, що саме було важко в Китаї для мене, мені здається, це все-таки мови, тому що цей мовний бар'єр, ти не можеш зрозуміти, що люди тобі говорять, люди не розуміють тебе, і я не скажу, що в них дуже хороша англійська. Як стосовно китайської, чи вмієш ти розмовляти нею, цією мовою, і чи важко було навчитися? Ну, насправді, для того, щоб працювати в Китаї, зовсім-зовсім не обов'язково знати китайську мову. Якщо ви, наприклад, працюєте викладачем англійської мови, все, що вам потрібно, це знати англійську. Якщо ви працюєте в сфері IT, теж може бути таке, що від вас не треба буде знання китайської мови. Але, звичайно, це буде дуже-дуже вам великий плюс в тому, щоб адаптуватися до життя. Ось, наскільки важка китайська для мене була? Ну, китайська є важка.
Я вивчала її не так довго, але зараз, мені здається, я можу розмовляти на якомусь базовому рівні і розумітися з китайцями. Але знаєте, скільки би ви не вчили китайську мову, мені здається, ви ніколи її ідеально не вивчите. І тому треба завжди підтримувати цей рівень у себе в голові і завжди знаходити людину, з якою ви можете спілкуватися. Ось, наприклад, я тепер вже не в Китаї, я полетіла додому, і мова, вона дуже-дуже швидко забувається. Тому, але взагалі, якщо говорити про китайську, я думаю, що найважчий от такий момент там – це іерогліфи, тому що їх треба запам'ятовувати. І також там є такі є тона, 4 тони є. І якщо ви неправильно щось вимовите в іншому тоні, вас китаєць може просто не зрозуміти. В цьому, в принципі, і заключається ця складність китайської мови. Цікаво дізнатися також про гастрономічні вподобання китайців. Чим особлива їхня кухня? Ну, особисто мені китайська кухня не дуже до вподоби. Вони просто дуже люблять змішувати несумісні речі. Наприклад, у них є такий суп, називається хот-пот, де вони мішають просто все, що є в їхньому холодильнику. Тобто це може бути риба, м'ясо, овочі, все разом. І не знаю, мені не дуже подобається. Звичайно, є дуже смачні страви, але це треба прийти в хороший ресторан і там пробувати. Що ти можеш сказати про стандарти краси в Китаї? Як там виглядають дівчата і наскільки ці ідеали відрізняються від українських еталонів краси? Так, насправді стандарти краси дійсно відрізняються від наших. Насамперед тим, що, наприклад, якщо в нас прийнято чи популярно мати пухлі губи, китайці дуже люблять маленькі, акуратні ротики. Якщо в нас прийнято мати маленькі носи, да, в китайців прийнято навпаки їх чуть-чуть збільшувати. Тому це досить дивно насправді, але які є, такі є. Так. Що ти можеш сказати про менталітет китайців, які вони і чим відмінні від українців? Про їхній світогляд більше. Ну, я скажу, що китайці, вони дуже привітні, дуже любні. І я пам'ятаю, коли я прилетіла перший день, дуже багато було хороших людей, які мені допомогли і щось підказали, кудись мене повели в хороше місце. Ну, в плані менталітету, мені здається, є, звичайно, дуже багато відмінностей від українських. Але в основному китайці такі самі люди, як ми. А які розваги в китайської молоді? Чим вони займаються у вільний час? Яке в них дозвілля? В основному молодь проводить час, гуляючи по центру, вони ходять в магазини, на шопінг, моли різні. Також вони дуже люблять ходити в караоке. В Китаї є таке, як KTV. Це місце, куди ти можеш прийти зі своїми колегами чи друзями і просто випити щось і просто співати пісні, ну, караоке. Ну, в них це дуже популярно і це вважається як традицією такою, коли, наприклад, ти влаштовуєшся на роботу і є якісь такі, як називається, тімбілдинг, коли роблять все для того, щоб в колективі була хороша атмосфера, і вони ходять в KTV. А чи дорого жити в Китаї, порівнюючи ціни з українськими? Ціни там достатньо високі, якщо порівнювати їх з українськими, але все залежить від того, скільки ви готові тратити в місяць, тому що можна тратити, звичайно, $500, можна тратити $1000, а можна і за 200 вижити. Ну, в основному, мені здається, що більшість людей просто тратить десь по $500, і цього достатньо для того, щоб нормально жити в Пекіні. Ангеліно, розкажи ще про китайські традиції, які видалися тобі, можливо, найдивнішими. Китайці дуже шанують свої традиції і дуже шанують свою родину. І у них завжди дуже хороші і теплі відносини з своєю сім'єю. Наприклад, якщо є якесь національне якесь свято, китайці завжди будуть їхати спочатку додому, побачитися з родиною, а потім вже будуть роз'їжджати кудись, може, на відпустку якусь. Також думка родини для
для китайців дуже-дуже важлива. Ну, наприклад, якщо хлопець вирішив одружитися на дівчині, і дівчина не сподобалася мамі його, може бути так, що вони просто розійдуться із-за того, що його мама не одобрила його вибір. Насправді, я зараз не можу так згадати про дивні традиції, які є в китайців, але можу вам розповісти про дивні звички. Наприклад, влітку, коли дуже жарко, чоловіки і хлопці, в основному, вони піднімають майку свою, футболку, і показують всім свій живіт. Також у них прийнято відрощувати мізинець, і чим довше мізинець у тебе буде, тим більше це показує те, що ти багата людина. Ну, це таки здавна в них прийнято. Мені здається, це просто не так традиція, як просто звичка. Також вони п'ють воду дуже багато і завжди п'ють гарячу воду. Вони носять з собою всюди термос і п'ють гарячу воду. Також я згадала ще одну їхню таку звичку. Вони дуже шанують білу шкіру і влітку, коли сонце пече, вони носять з собою всюди парасольку для того, щоб не загоріти. І в китайця, якщо біла шкіра – це признак того, що людина багата. Це споконвіків так у них прийнято, що люди, які працювали на полі, вони мали темнішу шкіру із-за того, що сонце на них світило. А люди, які були багаті, вони ніколи не виходили на вулицю, і тому їх шкіра була біла. Ну і на завершення, Ангеліно, буде цікаво дізнатися, чи взагалі ти би хотіла прожити в Китаї все своє життя? Точно ні, в Пекіні я би не залишилася жити, тому що є дуже багато факторів, які вплинули на моє рішення покинути Китай. І один із них – це постійний смог, який дуже шкідливий для нашого здоров'я. Тому в Пекіні я б точно ніколи не залишилася жити надовго. Може, в якійсь іншій частині Китаю так, але Пекін – ні. Ну що ж, дякую тобі, Ангеліно, за те, що знайшла час, вийшла з нами на скайп-зв'язок, можливо, зруйнувала деякі міфи, стереотипи стосовно Китаю. Бажаємо тобі лише успіху, віднайти себе, віднайти свою країну, а ми продовжуємо «Файний ранок».